Турнір в Івано-Франківську традиційний. На змагання такого рівня приїжджають кращі спортсмени України та близького зарубіжжя. Цьогоріч конкуренцію нашим гімнастам склали однолітки з Республіки Молдова. Збірна Коломи складалася з трьох спортсменів. Одразу ж зазначимо, що всі вони виступили відмінно. Наші здобутки – 2 золоті та 1 бронзова медалі. Переможець міжнародного турніру Олександр Жолоб став чемпіоном за програмою першого дорослого розряду. Юнак каже, що допоміг йому в цьому його тренер Юрій Фурик. Без нього результат був би значно скромнішим. Я думаю, що мені завдяки тому, що мене дуже сильний тренер навчив це все робити. Бо, по-перше, він, якби мій тренер, він добра людина, дуже хороша. Ну, я думаю, що Трагім Бах мені поміг це зробити. Думаю, що я виклався просто на всі 100, а суперників не знаю, скільки там було, не зацікавився цим. Ще 2 спортсмени успішно виступили за програмою другого дорослого розряду. У Коломиян тут золото та бронза. Всі 3 гімнасти столиці Покуття є членами обласної збірної. Тепер атлети готуються до юнацького чемпіонату України «Олімпійські надії». Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Подій НТК».